мій шлях. На шлях я вийшла ранньою весною. І тихі спів несміли заспівала, а хто зустрічався на шляху зі мною, того я щирим серденьком вітала. Самі недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки, ні, голосу я гучного не маю. Коли ж хтось сльози лє з тяжкої муки, скажу я, разом плачемо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою, і пісні вільною жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч лід вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну можу і квіт барвистий, чи до мети я певною дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий, бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах.